зараз в період таких карантинних обмежень ми не маємо змоги виставляти виставки, проводити масові заходи і показувати всю красу, яку творять наші майстри, наші мешканці міста. І ми знаємо, що тут от ця будівля виконавчого комітету, тут завжди є люди, завжди приходять вирішувати свої якісь питання. Ну і паралельно, я думаю, що вони могли б подивитися на ось ці вироби. Є вже така практика виставляти виставки саме в цій будівлі. Це була і виставка дитячої школи мистецтв, виставка до наших там конкурсів «Пролісок» і «Осіння рапсодія». І ось якраз напередодні Великого свята, свята Великодня, ми вирішили додати гарного настрою нашим смілянам, зробити таку невеличку виставочку, от саме в фойє будинку рад. До цієї виставки долучилися три заклади культури. Це дитяча школа мистецтв. Саме на відкритому уроці з образотворчого мистецтва вони вчили вихованців школи робити писанки. Ну і ось от вони представили якраз роботи своїх учнів, є також картини випускників школи. Також долучилися міський краєзнавчий музей. Тут здебільшого роботи подаровані мешканцями нашого міста, писанки виконані в різних видах цього мистецтва. Тут також представлений писанкар, яким малюють ці писанки. Ну, взагалі, це дуже-дуже такий складний і довготривалий процес. Одна писанка, якщо ти навіть вмієш її писати, то це триває десь протягом 3 годин. І зазвичай їх починали малювати, ну, раніше, в давні часи, ще з лютого місяця і до трійці. І зазвичай так жінки, які малювали ці писанки, вони їх малювали вже вночі, коли діти лягали спати, і тоді вони починали вже займатися оцією творчою справою. Також тут на цій виставці представлені рушники. Ці рушники із колекції міського краєзнавчого музею, вони є у фонді міського краєзнавчого музею, вони куплені музеєм у мешканців також нашого міста, і цим рушникам, ну, більше як 100 років. Виставку також доповнили наша дитяча бібліотека. Також працівники бібліотеки, вони самі вчилися робити ці писанки і провели відеомайстер-класи для, ну, всіх бажаючих, хто хоче навчитися. Так як у нас зараз ми проводимо заходи онлайн, ось вони теж самі навчилися і зробили таку онлайн-майстер-клас. Ми запрошуємо мешканців нашого міста, всіх бажаючих відвідати цю виставочку, подивитися на ці прекрасні роботи, долучитися до мистецтва і підняти собі гарний святковий настрій. Виставка триває от з сьогоднішнього дня і, ну, буде тривати впродовж усіх травневих свят.